В Америці вийшло минулого тижня ряд аналітичних матеріалів. В одному з них йшла мова про те, що крім Байрактара, нам бажано було б мати MQ-1C, який є більший, несе більше заряду, і що він зможе ще покращити нашу ситуацію на фронті, тому що у нього більша швидкість, більше годин знаходиться в повітрі. Про цей безпілотник вже говорили десь місяць тому, але кажуть, що американці його виключили. У нас є шанс його отримати, і наскільки взагалі нам зараз потрібні ці ударні безпілотники? Ви знаєте, я завжди зважував на таку річ, як доцільність використання або можливості використання. Чому от ми, коли говорили про Хаймарси, ми говорили про тестову експлуатацію? Тому що виїхати, вистріляти, потанцювати, нанести удар – це одна справа. А відремонтувати, забезпечити, обслужити цю техніку – це трошки інша справа. Саме така ситуація, власне, з тими безпілотниками. Тобто ми можемо його використати, припустимо, один чи два рази, а не дай Боже, там буде якесь пошкодження. Що з ним робити? Тягнути назад в Америку? Чи є доцільним зараз розгортати таку систему під такі безпілотники? Це коштує дуже великі гроші. І знаєте, всі рахують зараз гроші, і ми, і наші союзники рахують гроші. Тому наскільки це ефективно? Ну, мабуть, не дуже на сьогоднішній момент. Але тут є інший спосіб вплинути на ситуацію. І цей спосіб називається, я жодним чином не хочу бути якимось там рекламщиком, але ми вже давно і плідно співпрацюємо з Туреччиною, з фірмою Байкар. І вони вже зробили два таких потужних безпілотники, які називаються Кінджі. І кизиловне, червоне яблучко. І це червоне яблучко може дати ради нам якраз, тому що воно більш зрозуміло, більш доступне. І маючи на увазі, що воно оснащується нашими двигунами, українськими, то я б розглянув питання саме більш широкої експлуатації таких виробів. Сергій Притула, ну ж не на ті безпілотники збирали. Треба він не на ті, я зразу сказав, що він збирав не на ті безпілотники.